визначити вартості проїзду. Три місяці були після громадських обговорень. Ми прийшли до тої цифри, що сьогодні він і вмотивований, і обґрунтований, і це свідчить доповідна записка Департаменту економічного розвитку, саме що 2 гривні тариф для ТТУ є обґрунтований. Сьогодні ми плануємо вже роботу підприємства на 15-й рік. Так от, на 15-й рік, якщо ми не заложимо тариф 2 гривні, збитки підприємства будуть в сумі 20 мільйонів. При тарифі 2 гривні – 12 мільйонів. Але ми сьогодні кажемо про що? Що ми реорганізуємо підприємство, ми сьогодні вливаємо туди нову кров, а саме сьогодні завдяки тому, що по 2014 році, я приведу приклад, щоб зібрати виручку 22 мільйони гривень, ми тратимо майже 30%, а саме 8 мільйонів для обслуговування зібраної виручки. 30%. При тому, що сьогодні відбувається нарада в Харкові. Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю з Латвійським інститутом на тому, що вони нам предложать систему електронних платежів, де ми не будемо тратити сьогодні 8 мільйонів в рік на збор виручки. Тобто сьогодні є всі шанси те, щоб наше комунальне підприємство було незбитковим. Сьогодні в наших планах з початку року запустити 2 нових маршрути з сполученням Крошня, Передичівська та Крошня гідропарк. Вони вже проїжджені, промальовані, прораховані пасажиропотік. Ці маршрути будуть рентабельні. Thank you.